Новий театральний сезон в Україні розпочато. У Дніпрі в Національному музично-драматичному театрі імені Шевченка він відкрився традиційним театральним фестивалем «Феєрія Дніпра». Торік його відвідали понад 5 тисяч глядачів. Цьогоріч, сподіваються організатори, буде не менше. Головне покликання фесту – залучити якомога більше людей до культурного дозвілля. Сьогодні до нас у гості завітав голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Вітаю, Гліба Олександровичу. Доброго дня. Ви не перший рік підтримуєте театральне мистецтво. Чому для вас це так важливо? Ну, ми були ініціаторами такого заснування такого фестивалю «Феєрія Дніпра». Він вже третій рік проводиться. І не тільки в цьому фестивалі справа, тому що я особисто переконаний, що освіта і культура – це головні галузі, які необхідно підтримувати нації. Необхідно розвивати і допомагати. Тому що бізнес, економіка, вони від держави залежать на рівні невтручання. І головне – забезпечити їм розвиватись. А от з точки зору освіти і культури, тут навпаки треба допомагати, підтримувати, субсидувати, залучати меценатів, залучати державні кошти для того, щоб ці галузі розвивати. Це дуже важливо для утворення, підтримки нації, для збереження культури, традицій. Це те, що укріплює націю. Наша область, наш регіон, як перший регіон-труженик, як перший регіон по наповненню ВВП, розвитку бізнесу, промисловості, індустріальний край, край інтелігенції, обов'язково ми не тільки повинні гарно працювати, ми ще повинні гарно відпочивати. Тому і ідея фестиваля була створити умови так, щоб ми могли проводити своє дозвілля, свій досуг якісно, цікаво і мати можливість долучитись до найкращих українських вистав, українських театрів, для того, щоб ми просто не їздили за цими театрами в Київ, Харків, там, в Чернігів або в інші міста, а ми забезпечуємо гастролі цього театру на протязі фестивалю, і дніпропетровський глядач, мешканці нашої області, може доторкнутися до українського найкращого театрального мистецтва. В яких театрах світу ви вже встигли побувати? Так зразу все перерахувати. Ну, були ми в театрі, були в Мілані в Ля Скала, були у віденських закладах, навіть були в Стокгольмі і в Бразилії, я згадаю, коли були у відрядженні, також відвідали в Сан-Паулу, мені здається, оперний театр. Ну, так що трошки буваємо, трошки дивимося. А який найбільше сподобався серед них? Важко сказати, виділити, вони різні, різні за своєю історією, за своїм зовнішнім виглядом, зрозуміло, різні за виставами. Ну, напевно, не виділю такого, щоб щось таке окремо не скажу. Ну, напевно, Ля Скала. Угу. Напевно, Ля Скала. Хоча Івенська опера, Віденська опера також. Сподобалося, так? Найбільше. Звичайно. А давайте повернемося до «Феєрії Дніпра». Яку виставу ви плануєте відвідати і чому? Ну, у нас за традицією попередні два фестиваля, і цей також. Ми з дружиною, з друзями, з родиною відвідуємо абсолютно всі вистави. В цьому році, ну, зрозуміло, не відвідав дитячий спектакль для діток, але всі дорослі вечірні вистави ми відвідуємо обов'язково, якщо, ну, таких немає там форс-мажорів. В цьому році також ми сподіваємося, що відвідаємо всі вистави. Угу. А які найближчі у нас плануються вистави? Сьогодні, якщо я не помиляюсь, ну, афіша, напевно, у вас є. Ну, сьогодні пластична вистава Київського театру на Липках. Ще ми очікуємо Харківський театр завтра, якщо я не помиляюсь. Театр на Подолі і вистава театру імені Франка. Ну, можливо, там не тільки театр імені Франка, але Бенюк Хостяков і Наталія Сумська завершують наш фестиваль у суботу. Угу. А давайте повернемося до минулого фестивалю. Яка постановка вам сподобалася найбільше? Багато також було якісних.
і справжніх, і, напевно, «Тато, я тебе любив». А чому? Дуже прониклива така, дуже емоційна вистава була. Весь зал плакав. А ви? Ну, був вже в залі. Да, в принципі, звичайно, ми театр за це любимо і розвиваємо це мистецтво, тому що це емоція, це життя, яке можна ще раз прожити за короткий термін вистави, повернутися до своїх особистих емоцій, до своїх особистих переживань, можливо, в черговий раз переосмислити ставлення до якихось процесів. І, ну, взагалі, це так для думаючих людей, для тих людей, які співставляють всі процеси в своєму житті. Це дуже важливо відвідувати театральне мистецтво. Навіть якщо там комедії і не тільки якісь такі серйозні вистави або серйозні твори. В принципі, театр – це така гімнастика для розуму. Дякую за ваші відповіді і що завітали до нас у студію. А ми продовжимо наш випуск новин.